Масштабним концертом в Золотій залі літературного музею розпочнеться міжнародний фестиваль «Червоні вітрила». Стартує він 16 серпня. В рамках фестивалю можна буде відвідати фотовиставки, літературні зустрічі. Програма також охоплює пісні, театр, танці та кінематограф. Є літературний фестиваль, безусловно, перший. Літературний фестиваль, який включає в себе і прозу, і поезію. По итогам цього фестивалю создастся і буде издана «Золотая Ника», міжнародний альманах, в який войдуть произведення авторів із різних стран. Після літературного фестивалю, безусловно, є фестиваль поетичний. Вернее, після прози йде поезія. Поетичний собере наших всіх поетів, хто захоче поучаствовать, хто захоче послушати в літературному залі. Завершиться фестиваль 23 серпня. Вхід для учасників та глядачів безкоштовний.